та красиві дівчата! Ми раді бачити вас на нашому святі! Сьогодні в нас багатолюдно. Це й зрозуміло. Адже сьогодні день працівника освіти. Сьогодні день вчителя. День, якого всі чекають з нетерпінням. Учні, тому що, можливо, уроки будуть скорочені. А якщо дуже пощастить, то взагалі відмінять останній урок. Педагоги, тому що, можливо, не треба буде проводити останні уроки. І що характерно для всіх, це радісні посмішки, що іскряться добротою ока та піднесений настрій усіх жителів школи. Цей осінній святковий день ми проведемо для вас вітальний інтегрований урок з різними формами навчальної і виховної роботи. Побудьте декілька хвилин терплячими, слухняними, врівноваженими, привітними, усміхненими, радісними, люблячими, уважними учнями. І як заведено у вас, спочатку оголосимо тему і мету цього уроку. Отже, тема уроку звучить так. Учительське серце. Надійся, вір, люби. Мета уроку – у доступній формі донести до свідомості учителя те, що він учитель з великої букви. Продовжувати розвивати слух і терпіння. Розвивати уміння правильного відпочинку. Засвоїти правила техніки безпеки при виконанні колективної усмішки. Виховувати почуття любові та поваги до себе, як до своїх учнів. І організаційним закликом провести сьогоднішню лінійку. І все свято на рівні найвищих навчальних досягнень. Нехай всі заслугуватиме ці вітання від малюків. Всім педагогам зірки за розум їх і хист.
Зі святом, пахне п'янкору та м'ята. Зі святом, бо вб'є небо край. Учителю, чаруєш нас із першого уроку. Прийми вітання від своїх малят. Yeah.
шановні вчителі і всі присутні протягом усього дня і завтрашнього свята, і щоб ви не розочарувалися, побувавши на дійсці, підготовленому нами, тому дозвольте надати слово господарю закладу, директору школи Аллі Вікторівні Трофименко. Дорогі діти, шановні вчителі, ми з вами усі, батьки, ми сьогодні з вами усі є господарі нашого закладу. Обираючи свою життєву дорогу, мабуть, кожен учитель усвідомив того, що кожного дня у нього буде безліч підготовок до уроку, домашні завдання. І кожен день дуже багато-багато цікавого. Мені дуже приємно, що сьогодні ми зібралися всі разом. Давайте оплесками привітаємо наших малюків. Давайте оплесками привітаємо старшокласників. І сьогодні я хочу долучитися до привітань, адже в кінці вересня був Всесвітній день бібліотек. Тетяну Михайлівну, Світлану Сергіївну зі святом. В кінці вересня був Всесвітній день дошкільника, а всі ми пройшли через дитячі садки і маємо вас, таких уже зараз дорослих. Їх теж зі святом. І, звичайно, з Днем Учителя. Усіх нас, і дітей, і дорослих, і батьків. Мені хочеться, щоб у житті кожного були прекрасні мітивості дитинства, а нам, вчителям, дуже пощастило. Ми з дитинством назавжди. Тому будьте щасливі і здорові. Майте натхнення творити. А ви, діти, спонукайте нас до того, щоб ми хотіли творити і жити з вами щасливим дитячим життям. Зі святом! Української мови та літератури. Ви навчили нас бути справжніми патріотами своєї країни. Викладачі математики, ви допомогли нам стати логічними і послідовними у своїх діях і починаннях. Викладачі фізкультури, ви робили нас стрункими, здоровими та красивими. Викладач фізики, ви відкрили для нас нещодавно ще не знаний, але цікавий і барвистий світ. Вчителі трудового навчання, ви зміцнили наші руки, зробили їх золотими. Викладач ДПЮ, ви зробили з наших хлопців чесних, готовими захищати нашу батьківщину. Викладачі історії, ви відкрили нам шлях у майбутнє, адже той, хто не знає минулого свого народу, не має майбутнього. Викладачі біології та хімії, ви навчили нас любити природу, берегти її красу і чистоту, унепоміркованими та вдумливими. Викладачі інформатики, ви зблизили нас із сучасністю, відкрили нам вікно в світ комп'ютерних технологій. Викладач географії, ви навчили нас любити світ, бажання все бачити і знати. Викладачі зарубіжної літератури, ви привчили нас бути поетичними та любити красу. Викладачі іноземних мов, ви дали нам друге життя, адже скільки людина знає мов, скільки разів вона і живе. Вчителі початкових класів, ви відкрили нам дорогу у світ знань. Ви робите кожен день нашої подорожі захопливішим. Всі працівники школи, вітаємо вас за вашу щоденну роботу. Всі пісні сьогодні для вас. Для вас співає учениця 7 Б-класу Вагнер Аня, Чаклунко «Осінь». Чаклунко осінь, зачекай завжди,
Це те дитинство бабино літа, учителько, ти в серці назавжди. В осінніх барвах ідуть п'яти квіта. Ось це вісно, та звучить вже тише. Чи зможете ви впізнати свої коронні фрази? Та дивіться уважно, фраз деяких учителів тут немає. Хто впізнав свою фразу, просимо підняти руку. Починаємо. Доброго здоров'ячка. Голова надо, щоб думати, а не глупості на заборах писати. Пізнали? Це Юрій Анатолій. Зразу пишете, а потім думаєте. Так. Це не я два ставлю, а ручка. Це Юрій Анатолій. Наша улюблена фраза. Та. А ну згадайте, я на минулому уроці так казав. Тетяна Леонідівна. Хто запізнився? Щоденником на перевірку домашнього завдання. Світлана Станіславівна. А Баба Яга проти. Світлана Юріївна. До мене у п'ятий кабінет. Наталя Михайлівна. Якщо я спитаю домашнє завдання і хтось не знає, пишемо самостійно. Людмила Олександрівна. 11 клас. Тихесенько. Так, Алла Володимирівна. Мінус бал за поведінку. Це був Віктор Іванович. Всі успокоїлися. Олена Вікторівна, жду вас після уроків. Ірина Вікторівна, ці фрази ми заберемо з собою.
Віта, посунься. Дорогі наші милі вчителі, вітаємо вас зі святом Днем Учителя. Найкращі привітання – це ті, що йдуть від щирого серця. Завжди цікаве та пізнавальне, яке проходить на одному тижні. І в цей золотий осінній день ми вам бажаємо завжди залишатися на тій вершині, яку ви досягли, і вище якої немає. А яскраве світло ваше геніальне творчість продовжує зіткуватися в цей день любов'ю та мудрість. Ви завжди з нами поруч та в кожній складній ситуації ми звертаємось до вас. Тому дякуємо вам. Шановні вчителі, звичайно, все це гумор, який робить наші уроки ще цікавішими, а наше спілкування неповторним. Ми любимо вас і суворими, і допитливими, серйозними, і гирливими, сильними, і слабкими, бо ви наші найкращі. Днем Учителя! Не ховайтесь за вас! Пане Моста согласися, тільки бал проміняла на бусь. Як поясниш, і небо проясниться, без старий пригадавши на бусь. Ти здаєшся іще безтурботною, звідки тугах любоче в очах. Підкреслено сукнею одною і спинячимось поруч плеча. Я на вальс вас запрошую, я помчу вас у тисто зірок. Закругляю хвильною порожою, наші руки сплету війнок. Я походю, як дивом милуюся, праці ти себе віддала. Вчитель безмежно зіноміться, безмір любові тепла. Я клянуся і клятву порушую, я люблю і не смію любити. Ніби чашу з дитячими душами, ти несеш і боїшся розбить. Я на вальс вас запрошую, я помчу вас купити та зірок. Закрупляю хвильною порошою, наші руки сплету війно. У школі просвітлена музика, вчителькам дарять вальс юнаку. Нічно лагідно там і замріяно, образ рік торкнеться руки. Ну а ти ще не мов старша п'ясниця, тільки бал проміняла на бус. Оті вчителька, вчителька, класна ця, а у хлопців то вийти як смус. Я на вальс вас запрошую, я помчу вас у літо зірок. Закружляю хвильною порожою, наші руки сплетуємо. Нашого приходу в школу ми відразу з'ясовуємо, де знаходяться три ключові пункти. Туалет, їдальня і вчительська. Зупинимося детальніше на цих термінах. Вчительська, мостовий центр школи, паркінг учителів під час перерв. Туалет – місце безпечного психологічного розвантаження на уроці.
їдальня, місце, де можна обмитися на уроці, вийшовши на хвилинку в туалет. А що ж таке клас, урок, перерва, вчитель нарешті? І це ми теж з'ясували. Клас – стійбище однокласників, весела, дружна сімейка. Урок – проміжок часу між змінами. Перерва – час для виконання домашнього завдання. Вчитель – людина, яка завжди знає, котре сьогодні число і яка година. Учитель навчив нас читати, писати, рахувати. Перераховувати свої недоліки і додавати до них купу переваг. Розділяти свої невдачі та досягнення з однокласниками. І кожен день множити і множити наші знання. Заглянемо в один з кабінетів. Здається, це урок іноземної мови, але в нас тут таку не вчать. Та ще й гостю варто було б відвідати уроки правознавства. Розберемося. Якщо раптом вчителі не зрозуміють, знайдемо перекладача у наших рядах. Шановні пані та панове. Бонджорно, мучачос. Здоровенькі були. Мій псевдонім – Дон Карліоне. Мене кличуть Дон Карліоне. Аморе професор. Дорогі вчителі, мафія Коза Ностра. Працівники профспілки, працівників освіти. Переля Овейстран. Шановні вчителі, Перено Кенінон. Вітаю у вашій особі. Перена Кенінон. Усі органи шкільного самоврядування. Переляля Кенінону. Шановна пані директор. Перенону Кенінону. На жаль, канікули закінчились. Переля Кенінону. І всі учні знову повернулись у школу. Безтраді, дармоїді, зануді, остолові. Щоб знову взяти участь у навчальному процесі. Перено Кенінону. Завітаю у вас. Привітайте з Днем Учителя! Хочу поздравити усіх вчителів з їхнім святом. Перетрандо, перетран. Я їду додому. Я їду додому. Ми борделями давно усі пліємо. Артистами кіно стати хочемо. Ми моделями давно будемо мріємо. І артистами кіно стати хочемо. Це ж ті канікули, чіпать карантин. Напівати ніколи, дівчай один. Фізику, хімію треба нам писати. Але як поєднать, шоу бізнес бави нас сценою, сценою. Перед шоу медами насвітити час. Шоу бізнес бави нас сценою, сценою. Перед шоу медами насвітити час. Стане до танцю нас школі семінар. Шоу адвокація просто кошмар. Стати ще всім. Є тематичний світ і спецреферат.
Учитель, він артист, але його слухачі і глядачі не аплодують йому. Він скульптор, але його праці ніхто не бачить. Він лікар, але його пацієнти рідко дякують за лікування. Йому ніби акторують за кулісами, кричать «Ваш вихід на сцену!». Але сьогодні він глядач, і ми можемо висловити своє давнє і сокровенне прощення. Дорогі вчителі, любіть нас такими, якими ми є. Ненавченими і завченими. Веселими і засмученими. Окриленими і замученими. Ледачкуватими і непередбачуваними. Непрощеними і пробаченими. Словом, любіть нас так, як ми вас любимо. Ми вас любимо і шануємо. Пощастило, так пощастило. Завтра в школі день самоврядування. Старшокласники уроки ведуть, а мене директором призначили. Ось ходжу в начальний час по коридору, ніхто мені ні слова не каже. Прям не учень, а кум королю. Цікаво, а хто насправді кум королю? Напевно цар, точно цар, значить я цар. Де б мені для повного щастя роздобути корону і трон. Напевно, ось вона. Давайте приміримо. Так вона, як на мене, зроблена. Над ким би мені поцарювати? Ти хто такий? Я цар-батюшка вашої царської милості Бися. Іваном мене кличуть. Чого бажаєте? Велись з підданими моїми познайомитись. Можна таке організувати? Чому ж не можна, якщо на те, звісно, ваша царська воля буде? Буде, буде. Thank you.
наказ царський винати і всім неухильно його дотримати. Читай, писать. Указ. Віддаючи данину вдячності вчителям своїм, послави освіти і благодійні, а також справедливості заради, бажати день сьогоднішній і прийдешній свято, а тому в цей день слід радістю та сердечній урочистості перед світлим ликом учнів нашої школи вчителів день свята благословити, дати набуття нагоди цього належні і клятвою обряці скріпити. Листя вашого дерева, а не тінь його. Це ми! Деко вашого голоса, зерна вашого колоса. Це ми! Поміж роками посередники вашої слави спадкоємці. Це ми! Ваших дум тілень і відпущення гріхів. Це ми! Продовження повісті вашої честі і совісті. Вірність вашої душевності і святий вашій вірності. Бережемо! Самим стати дорослими ми сьогодні вам клянемось. Будемо вірити вас!